Одна про походження бандури, конструкцію і вдосконалення цього інструмента. Про свої зустрічі з кобзарями, перебування в Галичині, ділився сокровенними задумами. Тобто це були уроки не тільки такого навчання виключно інструмента, це ще й була просвітницька діяльність. І, власне, ці спогади, вони так само є, як на нашу думку, надзвичайно важливими. Слід зауважити, що коли, власне, Олеся Левадна навчалася для українського кобзарства, був надзвичайно важкий період. Після 30-х років у поле зору каральних органів потрапляє все, що стосувалося національної культури, насамперед кобзарське мистецтво. І це, напевно, для вас не є новина і не є відкриття ніяке. 1933 року пленум Всеукраїнського комітету спілки працівників мистецтв, не приховуючи своєї ворожості до представників кобзарства, відкрито проголосив курс на викорінення народного мистецтва, пов'язаного з обсою бандури. Інструменти були визнані класово ворожими, а виконавці і їх прихильники опинилися в умовах постійного терору та гонів. Не оминули багатьох виконавців, а також майстрів бандур заслання та розстріли. Згадуваний мною Гнат Хоткевич, на превеликий жаль, Володимир Кабачок, Опришко, Глушко, Корнієвський, зрештою, цей список надзвичайно довгий. І це, знову ж таки, для вас, я вірю, що це не новина. Та багато інших, власне, стали безневинними жертвами терору і того часу, який був на той час, про який вже нам з кожним роком стає більше відомо. І, власне, ті відомості, вони є такі надзвичайно хвилюючі, особливо, власне, для нас, для представників кобзарського мистецтва. Слід сказати, що від 1934 року вона почала працювати в Харківській державній філармонії, а 1948-му, вже після воєнні роки, вона оселилася на Львівщині в місті Дрогобич, власне, звідки ми і приїхали. І в цьому році, власне, від 48-го року вона довгих 40 років жила в славному місті Дрогобич. І вона працювала у Дрогобицькій філармонії, була виконавицею. Але слід сказати, що про виконавську діяльність можна розповідати, але я б хотіла наголосити, що вам, власне, наголосити на тому, що вона постійно, живучи в Дрогобичі, вела дуже відсторонений спосіб життя. Що мається на увазі під тим? Вона постійно відчувала страх. Це були вже 60-ті роки 20-го століття. Але вона відчувала страх, і були люди в Дрогобичі, які з нею спілкувалися, коли вона ще жила, і вона, власне, говорила, що вона хвилювалася, що її будуть переслідувати за те, що вона була ученицею Гната Хоткевича. Я наголошую на тому, що це все-таки були 60-ті роки минулого століття. Це вже було не 30-ті, не 40-ті. Що вона вчилася у славного бандуриста Василя Осадька, що була кобзаркою. Бо вона пам'ятала ті страшні для всіх кобзарів, інтелігенції, патріотів, страти кобзарів. Останні роки, живучи в Дрогобичі, вона провела у великій скруті, на превеликий жаль, так було. І вона померла 1988 року, і вона не хотіла ніякої допомоги, вона дуже вела відсторонений, закритий спосіб життя. Вона рідко хто знав, що вона, власне, була бандуристкою. Вона відкривалася дуже невеликій кількості людей і могла допустити до своїх якихось таких спогадів, власне, дуже мало людей. Слід сказати, що після її смерті, уже у 1999 році, майже в 2000 році, місто Дрогобич віддало шану, власне, Олесі Левадні, і вона, ну, напевно, не можна сказати, що вона, але одна з перших жінок-бандуристок, якій було відкрито меморіальну дошку. У нас у місті є відкрита меморіальна дошка, і коли її відкривали, до нас приїжджали бандуристи, Людмила Посікіра, Богдан Жаблинський, вони, власне, на це відкриття приїжджали, і це була така знакова подія для міста Дрогобича, та дошка по сьогодні висить. Єдине, що ще хочу сказати, що, можливо, ще мало зроблено, бо така непересічна особистість, і, можливо, згодом
якийсь музей, можливо, відкриється, але це все, як то кажуть, згодом. Слід сказати, що на завершення, знову ж таки, щоб не забирати вашого часу і вкластися в час, я б хотіла ще буквально один аспект. Я б хотіла показати вам педагогічно-генеалогічне дерево Олесі Левадної, про яку я розповідала, і, власне, ця схема і це дерево яскраво підтверджує тези про те, що бандурне мистецтво було виключно чоловічим. Коли ми на кінці побачимо, власне, Олеся Левадна, до того всі чоловіки – Камовий, Остап Вересай, Кулебаба Петро – всі виключно чоловіки, і лише вона у 20 столітті вже започаткувала. І дуже багато, власне, таких в нашому дослідженні є ще про інших жінок. І всі генеалогічні дерева, вони мають такий вигляд – чоловіки, і лише початок 20 століття з'являється жіноча постать. Підсумовуючи, можна підтвердити тезу про те, що гендерні стереотипи певним чином впливали на становлення та розвиток бандурного мистецтва як невід'ємної частини української культури. Однак наслідком тривалого культурно-історичного розвитку комсарства стали позитивні та незворотні. Вже на сьогоднішній час, можливо, можна ствердно сказати, що незворотні зміни, які торкнулися практично усіх його аспектів. Одним із факторів, що призвели до ожіночування бандурного мистецтва та появи виконавець-бандуристок вже на початку ХХ століття, стали поступове послаблення суворих кобзарських правил, руйнування усталених стереотипів, а також професіоналізація бандурної освіти. До того часу, як жінки знайшли своє місце в кобзарстві та згодом утвердилися в ньому, цей вид мистецтва був певним чином представлений однобоко та спрямований виключно на чоловіків. З появою жінок ця частина української культури стала багатшою, ширшою, повнішою та, безумовно, відкритішою. Слід сказати буквально ще два слова, хочу сказати, що я теж бандуристка, і тому воно мені так близько, тому воно мене болить, і тому воно мені дуже близько. Серед нас є Віолетта Григорівна Дочак, яка теж прекрасна бандуристка, і, власне, ми презентуємо вже тепер тих жінок, оця прекрасна. Оля Попова. Пані Оля Попова. Пані Оля. І вибач, вас просто за колони я не побачила. Прошу вибачення. От. І, власне, тому мені то так близько. І, власне, Любов Олександрівна Кріновська, з чого я починала, прекрасні статті написала про Людмилу Посікіру. Тобто, цей напрям нашого дослідження, я вважаю, що він є цікавим, особливо нам, бо він, бо для нас бандура, для українців, це щось таке, ну, рідне, особливе. Тому я вам дуже дякую за увагу і ще раз прошу вибачення за мою польську мову.